Особливість цього автомобіля є не лише маневреність та висока швидкість. Це авто має сучасну комплектацію, спеціальне аварійно-рятувальне обладнання та спорядження, що підвищує оперативність та ефективність дій рятувальників під час ліквідації пожеж, аварійно-рятувальних робіт, ліквідації наслідків дорожньо-транспортних пригод, організації зв'язку та оповіщення під час ліквідації наслідків надзвичайних подій та ситуацій, розповідає В'ячеслав Таращенко, начальник рятувального відділення аварійно-рятувальної частини аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області. Як водійський склад, так і особовий склад даного підрозділу дуже задоволений цим автомобілем, тому що ряд обладнання, яке знаходиться на даному автомобілі, вже досить модернізовано, досить мобільне, тому що більшість обладнання електричне, і тому працювати з ним досить просто та досить легко. На даному автомобілі є ряд електричного обладнання, який призначений для розтискання, розжимання, розрізання металевих конструкцій автомобілів, будівельних конструкцій будинків. Також є електричний домкрат із підставками, який призначений для розгинання, підняття автомобілів важкого типу, тобто таких вже вантажівок. Також є рятувальна платформа, яка схожа на столик, ось вона знаходиться на штатному місці, яка призначена для роботи рятувальників вже на висоті. Є ряд запасних акумуляторів, які призначені для заміни акумуляторів живлення на електричному обладнанні, ліхтар груповий, освітлювальна лампа, маслостанція з комплектів шлангів. Також є рятувальний інструмент, халіган, рятувальні кувалди, рятувальна сокира, із кіркою, 4 лопати є, 3 апарати на стисненому повітрі. Також є засоби стабілізації, швидкої стабілізації, це стабфасти, комплект для розбивання скла, альпіністське спорядження, рятувальні ноші. З іншого боку автомобіля в нас є бензогенератор, який призначений для виробляння електроенергії та підпитування як нашої електричної мачти та запитування електроінструменту, який знаходиться також на озброєнні даного автомобіля. Це електроперфоратор. Також з цієї сторони є рятувальна бензопила, яка призначена навіть для розпилювання металевих конструкцій до 5 мм. Бензорізак, драбина телескопічна, огороджувальні стрічки, вогнегасники. Навіть є такий міні-умивальник для проведення санітарної обробки особового складу. Також в комплекті спеціальний планшет з даними про всі типи автомобілів, переносні та сигнальні ліхтарі. Поки автомобіль в роботі не використовували. Ніна Булах, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.